якби митрополит Андрей Шептицький жив сьогодні? Безперечно, він би виступав на TEDx та очолював списки Forbes. Його родина була серед найзаможніших в Галичині, а він чи не серед найуспішніших підприємців. Щоправда, на відміну від сучасних олігархів, митрополит Андрей не вкладав гроші в розкішні маєтки чи дорогі курорти. Він любив Україну до глибини своєї кишені. Лідер церкви став одним із найбільших українських меценатів, а також покровителем мистецтва і науки. Та ці його благодійні справи залишились не десь там, у далекому минулому, у старих фотографіях чи пропалих пилом книжках з історії. Найважливіші проекти, в які інвестував Андрій Шептицький, живуть і понині. І ми вам про них розкажемо. ...1887 рік. У селі Поляна місцеві мешканці готуються будувати нову церкву. Оточений липами, старий невеличкий дерев'яний храм от-от мають знести. Звідти виносять старі церковні речі. Розповідає Ігор Кожан, генеральний директор Національного музею у Львові імені Андрія Шептицького. Саме там зберігається колекція старовинних ікон, зібрана митрополитом Андреєм. Коли малювали новий, ставили іконостас, коли мінялися ікони, їх або десь прибивали до церкви ззовні, і дощ змивав зображення, або складали на дзвіниці, або складали в кубку і палили. У той час до Полянської церковиці наближається разом із братами Новиками і 23-річний монах Роман Шептицький, який нещодавно склав перші чернечі обіти і прийняв церковне ім'я Андрей. Раптом він помічає, як люди виносять зі старої церковиці ікони разом з фалонами і плащаницею та збираються їх палити. Марія Галатович, завідувачка відділу давньоукраїнського мистецтва Національного музею у Львові, присвятила своє життя вивченню культурної спадщини Андрія Шептицького. Видно з тих спогадів, що він це дуже глибоко пережив і це його вразило. Ікона не вважалася як твір мистецької ваги і вартості. І тому, як посвячені речі церковні, вони не могли як-небудь поневірятися, їх спалювали переважно. Зрозумівши, що станеться зі старовинними церковними іконами, молодий монах не може пройти повз і просить людей віддати ікони йому. Це ікони, які представляють перший іконостас 16 століття, настільки повно збережений, тому що ми маємо повний ряд моління, це цілий ряд іконостасний, ну і 6 празників, це дуже рідко, що 16 століття, причому не з кінця 16, це десь середина 16 століття, один перший іконостас, і оці ікони мають в нас інвентарний номер першої сотні. Андрій Шептицький сприймає ікони не лише як сакральні речі, а як витвір мистецтва. Тож намагається врятувати їх від сумної долі і в інших селах. Ми завітали до Любові Волошин, довголітньої завідувачки музею Олекса Новаківського у Львові. Ще дитиною у Прилбичах, бачучи іконостас давніх українських ікони, він відчув на собі ту містичну дію української ікони.
саме власне це відчуття краси, відчуття мистецтва як такого, напевно, він отримав від своєї матері Софії Фредро, тому що ми знаємо, що вона сама малювала, вона вчилася в Парижі, навіть виставляла свої твори поряд із імпресіоністами. І він також, може, мало відомо, що митрополит Андрій Шептицький сам малював. Ми маємо декілька його рисунків, які говорять про те, що він мав хист також. Андрій Шептицький починає збирати ікони і зберігає їх спочатку у власній невеличкій кімнатці, а згодом у митрополичих палатах. Та через кілька років і там стає обмаль місця для церковних раритетів, ікон та книг. Тож Шептицький вирішує створити для них справжній музей. Пізніше він звертався і до священників в відозвах, щоб старі ікони привозили до Національного музею. І були такі спогади, що за часів Польщі селянин фірою їде, десь поліцай був тут, як приїхати до пана Свінцівського, бо отець передав ікони до музею. То казали їхати на Мохнацького. Вулиця Мохнацького, 42, теперішня Драгоманова. Колись цей необороковий помпезний палац збудували на замовлення професора Львівського університету Еміля Дуніковського. І саме його захотів викупити 1911 року для музею Андрій Шептицький. І вдалося це не без перешкод. Який він заплатив, був великі на той час дуже кошти, і придбав він не безпосередньо професора Дуніковського, а через підставних осіб, через євреїв, бо українцям, митрополитові, би тої землі не продали тої ділянки. На створення музею митрополит витратив 2 мільйони довоєнних австрійських крон. І на свої іменини 13 грудня 1913 року передав музей в дар українському народові. Він опікувався про те, щоб музей мав за що існувати. Ним були придбані будинки чиншові, гроші за оренду яких, помешкань, все йшло на утримання Національного музею, на закупівлю творів для музею, і цей музей жив. У 24-му році стараннями митрополита Андрія Шептицького до Національного музею у Львові з Варшави був набутий Богородчанський іконостас. Саме ті стародавні ікони, які майбутній митрополит зібрав ще юнаком, і стали першими експонатами музею. Їх зберігають у Національному музеї у Львові імені Андрія Шептицького, розповідає завідувачка відділу давньоукраїнського мистецтва Марія Галатович. У цьому залі, де ми зараз є, це є комплекс ікон із села Дальова на Лемківщині. Цілий ряд ікон із цієї церкви початку першої половини 16 століття. Знову ж таки, це є перша сотня. От, перша сотня пан. Ми маємо унікальну колекцію іконопису, яка нараховує понад 4 тисячі ікон, десь біля 4,5 тисяч ікон десь. Так? Це найбільша колекція ікон взагалі, яка існує. Притому ікони від 14 століття, так, початку, кінця 18 століття, бо 19 століття вже воно було, казати, трошки в іконописі воно було трошки інакше. І митрополит навіть до ікони барокової 18 століття мав певне упередження. Він був закоханий з цією душею в ікону візантійського стилю. Так. Це було 14, буде 17 століття. Етнографу та мистецтвознавцю Ілларіону Свінціцькому, який очолив музей, Андрій Шептицький доручив шукати нові цінні експонати, пам'ятки української культури. Для цього митрополит часто відпроваджував його в робочі поїздки до Санкт-Петербургу, Москви, Києва, Вільно, Мінська, де Свінціцький домовлявся з антикварами, бібліофілами про купівлю українських раритетів. Здійснювалися великі експедиції, власне, оце до 40-х років, до фактично до 39-го року, все, що було набуте, це і стало в основі нашої колекції ікон Національного музею. Були постійно експедиції.
треба сказати, по збірках наших, це є унікальна збірка графіки, до якої митрополит, формування митрополит Андрій Шептицький мав дуже-дуже безпосередньо. Будучи в Італії, в Німеччині, в Австрії, в Відні, зокрема, так, він придбав велику колекцію середньовічної гравюри, а також 18-19 століття унікальної. Притому ця збірка наша є одною з найкращих збірок давньої європейської гравюри, яка є в Україні. Унікальною є збірка рукописів і стародруків. У музеї серед 180 тисяч експонатів зберігаються шедеври таких митців європейського значення, як Пінзель, Полойовський, Філевич. А ще оригінальні твори Шевченка, Труша, Устаєновича, Бойчука. Втім, митрополит Андрей дбав не лише про твори мистецтва, а й про самих митців. Саме він запросив до Львова видатного художника Олекса Новаківського. Допоміг йому створити першу в Галичині мистецьку школу, яка започаткувала художнє шкільництво в українському мистецтві. Під крилом митрополита Андрея Шептицького фактично сформувалися ціла плеяда талановитих представників художників, таких як, наприклад, Модест Сусенко, Юліан Буцманюк, один з найбільш талановитих вихованців митрополита Андрея Шептицького, Михайло Бойчук. Він створив цілий напрям у розвитку монументального мистецтва. На жаль, церковним він не міг займатися, працюючи на Східній Галичині. Митрополит Андрій Шептицький хотів, аби в Україні були професійні митці, богослови і вчені. Тож він посилав здібну українську молодь за свій особистий кошт до провідних університетів світу – Інсбрука, Фрайбурга, Відня, Рима, Парижу. Він і сам намагався створити навчальний заклад. І це в ті часи, коли не було державності і не можна було мати свою українську освіту. ...1925 рік. У митрополичий сад до Андрея Шептицького вкотре навідується його учень і послідовник, 33-річний Йосиф Сліпий. Він також один із тих, кому митрополит свого часу допоміг здобути освіту, відпровадивши на навчання до австрійського Інсбрука студіювати філософію та богослов'я. Згадує Ігор Скочеляс, проректор Українського католицького університету у Львові, провідний дослідник історії церкви в Україні. В 1910 роках на початку Андрій Шептицький приїхав з канонічної візитації до Тернополя. Він дуже любив молодь, його запросили в Тернопільську гімназію, і в цій гімназії для нього співав хор. І в цьому хорі він зауважив молодого, гарного хлопця, висотою майже 2 метри, з гарним голосом, і виявилося, що це був Йосиф Сліпий. Єпископ з Франції Гліб Лончина був особисто знайомий з патріархом Йосифом. Ось що він згадує про ці роки. Патріарх Йосиф оповідав лише про той фрагмент, коли він, будучи ще студентом гімназії, він стрінувся з митрополитом Андреєм, і він говорив йому про свою внутрішню боротьбу. Бо з одної сторони відчував покликання до священства, з другої сторони, хотів бути професором. А це якось не єдналося, бо зазвичай священники були жонаті, йшли на парафію і займалися парафіальною роботою. Було мало таких, що були професорами. Отже, митрополит Андрей тоді йому сказав, що ти можеш бути і священником, і професором. Після повернення до Львова освіченого і заповзятливого священника Йосифа Сліпого, який знав багато мов, призначили професором догматики у Львівській духовній семінарії Святого Духа. Коли він повернувся до Львова, він дуже сильно взявся за активність. Він заснував Богословське наукове товариство,
і почав видавати журнал «Богослов'я». Тоді митрополит іменував його ректором духовної семінарії. Андрій Шептицький уже давно виношує задум створити у Львові вищий духовний навчальний заклад, у якому навчали б не лише богослов'ю. Адже у той час українці не мали доступу до освіти своєю мовою, а діяльність Українського таємного університету польська влада заборонила. І після програних визвольних змагань Андрій Шептицький за будь-яку ціну хотів реалізувати, втілити цю мрію багатьох мільйонів українців мати свій вищий навчальний заклад, мати університет. Але цей університет, коли не було української державності, можна було створити власне в церковних структурах, тобто греко-католицькій церкві. Митрополит Андрій мріє про український університет, утім розуміє, що польська влада цього не дозволить. Тож вирішує заснувати греко-католицьку богословську академію у Львові і ділиться цим задумом з Йосифом Сліпим. Крім богословського факультету, в академії мав би бути філософський, а згодом правничий та інші факультети. Семінарія – це місце є формації богопосвячених людей, священників, які складають присягу і складають ісповідання віри, приймають тайну священства, щоб служити Богу. Академія – це вже є навчальний заклад іншого рівня, де церква залучає широкі інструменти знання сучасного для того, щоб допомагати формувати священство, відбувалася формація греко-католицького духовенства. Ректором майбутньої академії митрополит бачить отця доктора Йосифа Сліпого, свого талановитого та улюбленого учня. Він доручає йому вирушити у подорож по Західній Європі, ознайомитися з останніми досягненнями богословської науки та навчального процесу в Італії, Німеччині, Франції та Англії. Це, наприклад, останні тенденції, які з'явилися в 20-30-х роках, наприклад, ідеї тоталітаризму, поява в Італії фашизму, в Німеччині нацизму. І церква була шокована цим, з'явилися тоталітарні течії, які охоплювали цілі країни, конфлікти. І Андрій Шептицький, Йосиф Сліпий намагалися зрозуміти, як церква має реагувати на ці виклики. Ну, що робити церкві з новими винаходами, які з'являлися того часу на світі, нові технології, появи машинної індустрії, де машина почала конкурувати з людиною. Греко-католицьку богословську академію відкривають 1929 року на базі Львівської духовної семінарії на вулиці Коперника. Це стало епохальною подією у житті української церкви. Фактично Львівська греко-католицька богословська академія взяла на себе роль такої національної інституції, де формувалася українська, в тому числі і національна еліта. Це були високо кваліфіковані, дуже добре освічені молоді люди, які після завершення, дуже багато з них їхали на богословські студії далі на Захід, в Німеччину, в Австрію, в Італію, в інші країни. І роль священника, власне, в містах чи в селах була зовсім інша, ніж тепер. Тобто вони були своєрідними такими етнархами, які відповідали за організацію місцевих локальних спільнот. На теренах тодішньої Польщі це був єдиний вищий український навчальний заклад. Митрополит Андрій Шептицький запрошує викладати в академії найкращих українських науковців та митців. Це один з найкращих українських істориків Іван Крипикевич, якому не давали місця в університеті, він працював викладачем. Михайло Драган, один з найкращих мистецтвознавців, який теж не міг собі знайти роботу, Йосиф Сліпий його запросив стати директором музею. І таких людей, тобто це були найкращі працівники української еліти. Упродовж 10 років свого існування Богословська академія невпинно розростається. Відкриваються нові факультети та кафедри. Кількість професорів збільшується до 40. Розвивається видавнича справа та власна бібліотека. Митрополит Андрій планував перетворити греко-католицьку богословську академію у Львові в Український католицький університет, на якому були факультети права та медицини. Але цьому завадила війна. Її ректора
отця доктора Йосипа Сліпого, що опісля митрополита Андрея очолив Українську греко-католицьку церкву. Радянська влада спершу заарештувала, а пізніше депортувала в Італію. Та одним з його перших актів був документ про створення Українського католицького університету в Римі. Він познайомився із блаженнішим Йосифом Сліпим, коли був семилітнім хлопчиком. З 1968 року патріарх об'їжджав українські греко-католицькі громади в різних країнах світу. У США, на Литовищі, його хлібом сіллю у гуцульському строї зустрічав і син українських емігрантів Борис Гудзяк. Це була моя перша зустріч, яка лишила велике враження. Згодом, маючи 14 років, ми з батьками поїхали на Святий Рік в 75-му році до Риму. І ми з братом в простових одностроях прислуговували до божественної літургії в соборі Святої Софії, яку правив патріарх. Після закінчення університету в Америці Борис Гудзяк, відчувши своє покликання, поїхав до української семінарії Святої Софії в Римі і жив поруч з патріархом 3 роки. Тоді молодий семінарист і подумати не міг, що саме йому випаде можливість втілити мрію Андрея Шептицького та Йосифа Сліпого – створити Український католицький університет в Україні. Коли Борис Гудзяк поїхав на докторські студії у Гарвардський університет, то постійно тримав контакт із Римом, спілкувався із отцем архімандритом Любомиром Гузаром, блаженнішим Мирославом Іваном Любачівським. На початку червня 92-го, коли я закінчив дисертацію, я вже зголосився до отця Івана Дацька, канцлера патріарха Мирослава Івана. І в цій телефонній розмові я пам'ятаю, що я був брата в Альбекерке, Нью-Мексико, в Новій Мексиці. Отець Іван сказав, що блаженніший просить тебе зайнятися питанням відновлення Богословської академії з метою, щоб вона стала університетом. Незалежна Україна і її церковні інститути лише ставали на ноги. Тож на відновлення Богословської академії ніхто особливо не звертав уваги. Тож довелося покладатися на власні сили. Я потім зрозумів, що то була велика Божа благодать. Бо якщо на тебе не звертають уваги, тобі не перешкоджають. Так було роками. Одне, що ми завжди знали, що блаженніший Мирослав Іван Любачівський нас благословить і стоїть за нами. Його роль у відновленні Богословської академії, яка має стати університетом, мало ким є зрозуміло. Я стараюся це підкреслювати, бо було чимало опозиції і море скепсису. Це не серйозно. Вже на 3-4 році звучало голоси, цю шкулку треба закрити. 2 роки до 1994-го готувалися до відновлення академії. Дивилися зразки в багатьох країнах, формували програму Богословського факультету і шукали викладацький склад. Останнє було чи не найважчим завданням, адже в Україні не було жодного богослова з науковим ступенем, і не кожен із закордонних фахівців був готовий до переїзду. У проект університету не вірили ні в суспільстві, ні в науковому світі, і навіть у церкві. Його створенню передували роки стратегічної роботи, аби створити навчальний заклад, у центрі якого Бог і людина. І вже тоді ставилося питання, який університет потрібен незалежний, пострадянський, посттравматичний, Україні багатоконфесійний, в якій є різні національності і яка живе в постмодерному світі. Який університет потрібен на 3-тисячоліття. Ця ідея полягала в тому, щоб зберегти наш дух української ідентичності, яка побудована на східному християнському богослов'ї, благочесті, але з допомогою сучасних інструментів, тобто якісних підручників, якісних викладачів, і заговорити мовою, яка зрозуміла для сучасного світу. Мрії митрополита Андрея про університет у Львові здійснилися у 2002 році. А отець доктор Борис Гудзяк став його першим ректором. За іронією долі,
Український католицький університет постав на місці, на якому починала будувати радянська влада. Тут на цьому місці була велика радянська ідея, комуністична ідея. Тут мав бути такий кампус, де мав зміщуватися обком партії, де мали бути різні комуністичні структури. І все до цього йшло, з'являлися вже будинки. Тут ми маємо позаду нас податкову інспекцію, яка мала бути великим кампусом обкому партії. І потім дивовижний спосіб все помінялося. Церква, яка була гнана, переслідувана. Вона прийшла і посіла це місце, яке львівська громада передала церкві. Нині УКУ чи не найпрогресивніший університет України. Тут навчають бізнесу, лідерству, інформаційним технологіям та новим медіа. А двері Богословського факультету відчинені для всіх конфесій. Бо університети мають допомогти людині розвивати свої Богом дані таланти. І коли людина розвиває ці таланти, то Бог тоді може через неї діяти у світі. І з того виходить так само відмова від всякого шахрайства, від всякої корупції. Далі ставить на належному рівні саме навчання, важливість, щоб поглиблювати свої знання, а не лише студіювати заради оцінок. Найбільше, що я від студентів чув, яких я вже навчаю більше 10 років тут, в стінах університету, це відчуття власної свободи і відчуття такої етичної, моральної безпеки. Дуже багато студентів тут розквітають і розуміють, що вони тут можуть реалізуватися. Тобто, іншим словами, це такий квітник, де студент заходить і він розуміє, відчуває, що його будуть поливати з поливальниці, навіть якщо студент сам про це не просить. Український католицький університет нині приваблює найталановитішу молодь та за якістю освіти конкурує у рейтингах із найкращими вишами України. Ймовірно, митрополит Андрей Шептицький мріяв саме про це. Я тепер приїжджаю майже як відвідувач, дивлюся майже як турист і бачу усміхнені обличчя, розслаблені пози, сотні-сотні людей, які мають добру волю. Я бачу це як маленьку таку платформу Царства Божого, щиру, відкриту, з немочами, з певною ще незрілістю, але автентично. Саме молоді, її освіті та розвитку митрополит Андрей приділяв чи не найбільше уваги. Він створював сиротинці та школи, а ще підтримував молодіжні організації, де українські юнаки та дівчата отримували моральний та фізичний вишкіл. Цієї ночі юнаки неначе на війні. Це битва за те, чия буде влада у місті Львові – українська чи польська. І хоч боротьба точиться не з польськими скаутами, харцерами, сутички відбуваються такі, що дорослим доводиться розбороняти особливо завзято. Українські пластуни відтворюють події далекого 1918 року – листопадовий зрив, коли українці проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Тоді влада українців протрималась недовго, але українці, запалені до свободи, пронесли той вогонь аж до проголошення незалежності у 1991-му. Саме завдяки проголошенню ЗУНР світ дізнався про Україну і українців на своїх історичних землях, а не у складній імперії. І саме Пласт, як патріотична виховна організація української молоді, гартував дух майбутніх борців за волю у міжвоєнний період. В
Важливість цього духовного процесу добре розумів митрополит Андрей Шептицький. «1930 рік. В глибині Карпат, за 3 кілометри до села Підлютого, здіймається гора Сокіл, поросла рідким лісом. Втомлені після довгої дороги, хлопці і дівчата розпалюють ватру і ставлять польову кухню. Пластуни з Яворова добувалися сюди майже 2 тижні. Втім, багатоденні мандрівки – непорушне правило для вихованців Івана Чмоли», розповідає керівниця пластового музею у Львові Ольга Свідзинська, яка зібрала величезну кількість фотографій та документів довоєнного пласту. Деякі пластуни приїжджали туди різним транспортом, зокрема службовим поїздом цієї залізниці, а деякі їхали якимись іншими шляхами, хтось добирався возами, хтось йшов пішки. Пластуни з Яворова, які діяли під проводом одного з основників пласту, полковника Івана Чмоли, який був, як січовий стрілець, дуже вишколеним чоловіком. І для нього мандри всіма навколишніми різними маршрутами були абсолютно нормальним явищем. Його вихованці ходили з ним у різноманітні прогулянки. Це могли бути як дуже довгі, дуже екстремальні і якісь невеличкі. Щоразу, коли пластуни приходять на табір, обов'язково повідомляють про це митрополита Андрея. Він мешкає поруч із Соколом у своїй літній резиденції у селі Підлюте. Митрополит розпитував про життя, про те, хто є. Завжди цікавився, чи є діти з Волині. Це дуже було важливо, тому що поляки намагалися тримати Волинь відокремлено і намагалися не давати їм розвиватися, зокрема, інтелектуально. Тобто там було інакше шкільництво, не було цієї просвіти, яка була в Галичині, дуже буйно розцвітала. Тоді, коли митрополит довідувався, що є такі люди, він покривав видатки, які були потрібні для таборування тих дітей, які приїхали з Волині. Нині ж особливий день, бо митрополит особисто навідається до табору. Всі стежки й доріжки розчищені, будинок проводу щедро прикрашено. Звикли до чаю з пісним хлібом, продимленої каші зі старою солониною, пластуни дуже приймалися тим, чим пригощати такого шановного гостя. Втім, черниці із Підлютого заспокоїли. Митрополит харчується зовсім невибагливо. Митрополит завжди наголошував на тому, що він такий самий, як всі інші. І не треба мені там якийсь стіл, прийом, або ще щось таке. У вас є на сьогодні їжа для всіх дітей, то мені прошу таке саме дати. Хоч Андрей Шептицький любив зустрічатися із пластунами, проте це було не так просто, адже митрополитові було вкрай важко пересуватися. Митрополита Андрея приносили на ношах, тому що він був спаралізований. Він не міг ходити на власних руках через хворобу. І це було останні 15 років його життя. Але тим не менше він, хоч не міг кудись далеко їхати, але і мусили його возити, але все ж таки бажав зустрічатися з людьми, особливо з молоддю, особливо з пластунами. Він пересувався тою самою залізницею, як і таборовики, наприклад, приїжджали. Там їздили такі дрезини, тобто були вагончики більші, а була просто така платформа на 2 колесах і був дрючок такий для гальмування спеціальний. І митрополит мав свою дрезину, якою він їздив тою колією. Отже, він приїхав до станції, на станції його мали прийняти пластуни. Було організовано певну кількість, не скажу зараз, щоб не збрехати, скільки саме, кремезних хлопців. На спеціальних ношах, які змайстрували власноруч, пластуни на плечах заносять митрополита до самого верху. Після короткого сніданку митрополит оглядає табір. Висовував про те, які потреби в табору, чи щось бракує, чи ви маєте достатньо їжі, чи ви маєте достатньо там, чи вам тепло, чи ви маєте чим загрітися, чи є дрова і тому подібне. Тобто провід табору мав скласти такий звіт, що відбувається. Якщо були якісь потреби, вони мали обов'язково це сказати.
І тоді митрополит давав розпорядження щось там виділити відповідно до їх потреб. Він для них не просто авторитетна церковна особа, а великий благодійник. Завдяки йому пластуни мають власну землю для таборування на Соколі. Митрополит Андрей спершу, після 1917 року, коли він вже повернувся з російської неволі, він подарував Пластові 2 гектари землі. І це вже дало Пластові можливість розвиватися. А потім він, бачачи, яку роль Пласт відіграє в житті молоді, в житті українського народу, то подарував ще 3 гектари землі. Це є дуже багато землі, і це дійсно дало можливість Пластові розвиватися. Між Пластом і Львівською митрополією в особі митрополита Андрея був укладений договір. Договір про найм. І щойно, коли в кінці 29-го року вони отримали юридичний статус для такої структури, як кооператива Пласт, яка там займалася, зокрема, продажем різного спорядження і так далі, то від імені цієї кооперативи було укладено угоду між митрополією і пластунами, яка передбачала, що ця ділянка надавалася в оренду на 50 років. Попри те, що Пласт заборонений, митрополит робить усе можливе, аби молодь мала постійне місце для таборування, допомагає з будівництвом оселі та пошиттям одностроїв. Крім того, що він надав ці землі в користування, він ще давав завжди пожертви на різні цілі, коли пластуни до нього приходили з такими проханнями. Він надав все дерево, яке було потрібно для будівництва. Тож 1930 року візит митрополита Андрея небуденний. Пластуни підготували для нього не лише вірші та пісні, а й найвищу пластову нагороду – титул добродія Пласту. Є відомі фотографії, де він отримує власне цю відзнаку. Ну, то було велике дуже свято на таборі. З'їхалися провідники з різних місць. Це відзначення супроводжувалося врученням відповідної відзнаки. Вона тоді мала форму свастики. Цим пізніше дуже маніпулювали і поляки, і очевидно, що совєти, тому що свастику згодом взяли за свій знак нацисти. Хоча знаки дуже давні, і ми знаємо історію, що це є символ сонця. Єпископ Української греко-католицької церкви у Франції владика Гліб Лунчина також пластун. Розповідає, коли його навчали історії Пласту, то часто згадували саме про благодійництво митрополита. Бо роль Андрея Шептицького для українських скаутів справді неоцінена. Це було питання бути чи не бути. Якби вони не мали цих таборів, то діяльність Пласту була би дуже, дуже обмежена. І я би сказав, навіть неефективна до якоїсь міри. Бо таборування є одним з найважливіших чинників пластової діяльності і пластової системи виховання. Бо саме в таборі, коли живеш зі своїми однолітками, і зі старшими, і з молодшими, то вчишся, як співжити, як грати разом, як будувати разом, як ділитися одні з одними. Так що, якби не було цього дару митрополита Андрея, то Пласт би, може би, розвивався, але може тільки на теоретичному рівні. Після тривалої перерви у радянський період Пласт відновився у 90-х. Для людей 21-го століття важливо гартувати характер і розуміти своє місце у суспільстві. Пластуни знову повернулися на гору Сокіл, утім тепер у власності Пласту трохи менше, як 1,5 гектара колишньої площі. Почали будувати, відбудовувати табір. І був тоді на той час ще живий один з авторів проєкту, архітектор Юліан Воробкевич. І він з пам'яті намалював все, як мало бути. Як стояли будинки,
де вони стояли, які повністю все креслення всього табору. Пізніше вони приїхали на місце, подивилися, що власне фундаменти збереглися тих будинків, і це можна спробувати відновити. Але перше поставили капличку, якої там раніше не було. Тепер табір на Соколі радше символ і пам'ять про того, завдяки кому ця організація колись узагалі могла існувати. Митрополит не тільки дбав про душу, розум і розвиток своїх земляків, але й про їхнє здоров'я. Тому зовсім не дивно, коли зайшла мова про створення українського шпиталю, митрополит Андрей не був осторонь. І, мабуть, нереальний тоді задум, завдяки його допомозі, став можливим. Квітень 1938 року. У Львові біля триповерхового будинку на узгір'ї Святоюрської гори зібралися журналісти чи не усієї галицької преси. Адже це непересічна подія. Тут відкривають український шпиталь. Знайомтесь, Володимир Семеній, лікар шпиталю імені митрополита Андрея Шептицького у Львові. Один з перших лікарів, що відновлювали український шпиталь народної лічниці. Ці українські потім денники помістили звіт про цю подію. Це, з одного боку, ніби була така трошки рекламна акція. Утім, широкої реклами щойно відкритий медичний заклад не потребував. Адже з 1903 року у Львові вже існувала народна лічниця. Унікальна українська амбулаторія, яку створив знаний у Львові лікар Євген Озаркевич. Це була справжня медична революція на Галичині, адже у лічниці надавала допомогу безкоштовно усім, хто її потребував. З 1903 року народна лічниця функціонувала як такий проєкт українського медичного волонтеріату. Тому що ідея була така – надавати допомогу потребуючим, насамперед цієї західної частини міста, на засадах, що лікарі просто у вільний час виділяли одну годину, дві години, раз в тиждень, кілька разів в тиждень. І приходили тут надавати ту допомогу. Пацієнти отримували її фактично безоплатно. Просилося лише, хто спроможний дати якусь лепту пожертву. Для того, щоб не було якихось зловживань, відповідно, пацієнти приходили здебільшого з сертифікатами убогості, які видавав парох, щоб не користати, скажімо, з послуг відомих фахівців. Тоді створення народної лічниці не обійшлося без сприяння митрополита Андрея. Саме він допоміг з будівлею для амбулаторії. Виділив безпосередньо приміщення тут на Озаркевича, де знаходився колишні були монастирські приміщення отців Василі. Було доручено фірмі Левинського реставрація. Вона була проведена коштом митрополита Шептицького, 7 тисяч корон. На той час були страшні гроші, потім він профінансував також і медообладнання, яке закуплялося Євгеном Озаркевичем, який спеціально їздив до Відня, щоб придбати все найкраще, що було на той момент. Тоді в амбулаторії приймали лори, терапевти, педіатри, гінекологи та хірурги. Втім, невдовзі творці лічниці почали замислюватися над тим, аби допомогти хворим, які потребують тривалішого лікування або серйозніших операцій. Ідея шпиталю визрівала ще з 1912-го, а почали її втілювати через понад 10 років. Поки не втрутився митрополит Шептицький в ту ситуацію, воно так не могло вийти на якісно вищий рівень. Спочатку Шептицький хотів придбати приміщення спеціальне, яке готували поляки під свій якийсь медичний заклад на вулиці Листопада, теперішня Коновальця. Але потім відмовився від тої речі. І, враховуючи добру опінію, яке мала Товариство Народна Лічниця і заклад, яким воно опікувалося, він вирішив підтримати цей проект і виділити земельну ділянку, яка була дотичною до приміщення Народної Лічниці, щоб тут можна було будувати. Початок будівництва припав на 30-літній ювілей архіпастерського служіння митрополита Андрея Шептицького. Тож і було вирішено назвати цю лікарню на його честь. Він зробив фактично одну з найбільших донацій. Близько 10 тисяч доларів було одразу виділено на цю річ. З умовою, що представники, співробітники Львівської архіпархії матимуть змогу тут лікуватися в цій установі.
Загальний кошт будівництва мав складати на той момент близько 50 тисяч доларів, тому відповідно 10 тисяч – це вже був такий вагомий затік. На момент відкриття у шпиталі було три головні відділи – акушерсько-гінекологічний, хірургічний, терапевтичний і 100 ліжок для пацієнтів. Хоч лікування уже було не безкоштовним, утім, не дорожчим, ніж у польських державних лікарнях. Ліжко першого класу коштувало на той час 10 злотих перебування один день. Ліжко другого класу, де там в палаті було 10-14 людей, коштувало 5 злотих. Всі найкращі сили українського медичного світу долучилися до цього проєкту. Директором товариства на той момент був Тит Бурачинський, який пройшов також школу медичної служби Української Галицької армії свого часу. Він був хірург, який тривалий час очолював хірургічне відділення. Також Мар'ян Панчишин, який вважався народним професором. Для шпиталю купують обладнання за останнім словом техніки, якому у місті тоді не було альтернативи. Кабінет рентгенівський, в якому ми знаходимося, зараз тут є апарат Philips, на той момент був апарат Siemens. Один з найкращих у Львові. Крім того, був інший апарат, який використовувався для радіотерапії, для лікування рентгенівським проміженням. Був дуже добре вивінуваний також фізіотерапевтичний кабінет. Один, можливо, і найкращий у Львові. І саме це, скажімо, багатство обладнання, крім того, була також хірургічний залі, була також окремий підвідділ, окрема заля для ортопедичних операцій. Сестра Дмитрія вже 20 років доглядає хворих у відродженому шпиталі імені митрополита Андрея Шептицького. 1928 році митрополит Андрій Шептицький поїхав до Бельгії, до нашого монастиря, тому що ми нас називають сестри бельгійки, так що пам'ятаєте. І він захотів, щоб створити згромадження сестер Милосердя, яке на той час ще не існувало в Україні, для обслуги шпиталю. І для того, щоб могли дівчата працювати, сестри в тому шпиталі, була організована група дівчат, які були скеровані до Бельгії на вишкіл. Лікування у шпиталі було таким якісним, що 1939 року радянські окупанти зробили цей заклад лікарнею для своїх. Тут лікували командирів Червоної армії та їхніх родичів. Навіть росіяни говорили, що там працювали такі кроткі сестри, спокійно, тихо працювали з людьми. І обслуга, саме відношення, саме спілкування, сама поведінка, достеменне виконання медичного призначення, яке було надано медичним сестрам, воно було 100% виконано з такою посмішкою і з любов'ю. Народна лічниця у Львові, як і все, до чого долучився Андрій Шептицький, з встановленням незалежності України знову ожила, як перша в Україні недержавна лікарня «Український шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького». Лікарня перейшла в управління церкви, і тут знову займаються благодійністю. Знайомтесь, отець Андрій Логін, директор шпиталю імені митрополита Андрея Шептицького. Коли почалися військові дії на сході України, і постало питання, як допомогти людям, які були учасниками бойових дій, людям, які були їхніми рідними, які в цей час переживали емоційні виклики, як допомогти тим, хто став внутрішньо переселеними або, коротко кажучи, біженцем, як допомогти таким людям, власне, у відповідь на цей виклик в нашому суспільстві у 2015 році ми створили Центр психічного здоров'я. Крім того, ми відомі сьогодні, шпиталь Шептицького, відомий в місті Львові, навіть в області, по наданню мобільної паліативної допомоги. Крім міжнародних грантів та приватних пожертв, лікарня самофінансується завдяки соціальному підприємництву. І тут безкоштовно лікують тих, хто не має фінансової спроможності.
Ми займаємося соціальним підприємництвом. Отже, ми надаємо послуги платоспроможним пацієнтам, тобто людина, яка потребує, наприклад, допомоги вузькопрофільного фахівця, певного лікаря, вона може звернутися до нас в поліклініку. Якщо вона має змогу оплатити ці послуги, тоді вона їх оплачує. І в ціну послуги вже включений певний відсоток, зазвичай це є від 5 до 10%, включено вже на благодійну діяльність. Ідея соціального підприємництва митрополиту Андрею, мабуть, сподобалася. Він і сам був непересічним підприємцем. Інвестував у нафтовий бізнес, став одним із засновників банку земельного гіпотечного, інвестував у першу українську кондитерську фабрику. Він постійно закликав селян створювати кооперативи, а також підтримував їх через товариство «Дністер». Він хотів, аби українці вміли заробляти і витрачати. Як вмів це робити сам, інвестуючи кошти і усі свої вміння у розвиток української держави. Митрополит Шептицький, як людина фактично аристократичного походження, мав надзвичайно широкий світогляд і розуміння процесів, які діються. Тому, маючи це розуміння, він мав візію, як все має розвиватися. Він інвестував в культуру, роблячи цей національний музей. Він підтримав медичний цей проект для того, щоб українці тут мали змогу себе реалізувати. В одному з листів до свого рідного брата отця Клементія Шептицького митрополит Андрій Шептицький писав, що найбільш цінною і найбільш рідкісною рисою, що свідчить про шляхетність чи то окремої особи, чи цілого суспільства, є почуття вдячності. Сьогоднішнє покоління, вірю, вдячне великому святцеві, митрополиту Андрею, за його служіння та відповідальність до свого народу, за готовність жити, терпіти і вмерти за нього. Кардинал Євгеній Кіссеран, що особисто знав митрополита Андрея, в одному з листів до папи Пія XII у 1955 році щиро висловився про главу Української греко-католицької церкви, ствердивши, що митрополит Андрей був великою людиною. Він належить до тих людей, котрими пишається людство. Він заслужив на те, що про нього знали і його наслідували.